Dzień dobry Państwu. Mam dziś przyjemność rozmawiać z panią Oksaną Daszczakiwską, lwowianką, która jest w Polsce na zaproszenie Fundacji imienia Krzysztofa Skubiszewskiego. Pani Daszczakiwska jest kandydatem nauk, czyli mówiąc po polsku doktorem politologii. Pracuje na Uniwersytecie Lwowskim, a jednocześnie jest dyrektorem Lwowskiego Oddziału Komitetu Wyborców Ukrainy. Co zostało dziś? Jaka dziś jest jeszcze spuścizna pomarańczowej rewolucji? Помаранчева революція надзвичайно, напевно, болюча тема на сьогоднішній день для українського суспільства. Тому що, ну, я так думаю, що так і повинно бути, бо за будь-якою революцією наступає розчарування в цій революції. І так ми маємо з помаранчевою революцією в Україні. Дуже багато надій було покладено на цю революцію, дуже багато очікувань було від неї, але надзвичайно малі результати. Наразі їх суспільство не бачить, не відчуває воно їх. Хоча я впевнена, що вони є, і ми їх зможемо оцінити, але трохи пізніше. І мушу сказати, що на сьогоднішній день багато хто хоче говорити про помаранчеву революцію, робить з неї якийсь такий бренд, гасло, знову ж таки, яким користають. І це, може, навіть стосується не тільки однієї сторони, але й обох політичних сил, що все ж таки то нічого не дало, і то, значить, з цього треба скористати, не можна знову допустити, щоб ще раз була революція, бо це все одно нічого не дає. І це приводить до такої апатії в суспільстві і небажання включатися в політичні процеси, які ми сьогодні маємо. І все ж висновки помаранчевої революції очевидні. По-перше, що багато можна змінити мирним шляхом, і можна змінити то тільки тому, що ми є просто громадянами, які маємо свої громадянські права, маємо позицію і готові їх дотримати. Другим наслідком політичної революції, тої помаранчевої революції, стало те, що, по-перше, верховенство права. Рішення було прийнято в рамках мирних виступів, але було прийнято правове рішення судом, який все-таки розв'язав ту ситуацію, як то було прийнятно для даних умов. І наступне, що так само є дуже важливе, те, що за результатами цієї революції було зроблено спроби порозумітися всім політичним силам. І ті, хто програли в результаті тих виборів, але також і ті, хто виграли. І оці спроби порозуміння, то так само дуже важливий досвід для українського суспільства. На жаль, мушу сказати, що з нього не скористалися політичні еліти. І це призводить до такої апатії, знову ж таки, і до якогось такого згортання, може, навіть демократичних процесів порозуміння всередині держави. 28 października tego roku, czyli roku 2012, odbędą się na Ukrainie wybory do Rady Najwyższej, czyli do jednoizbowego parlamentu. Czy może pani nam opisać sytuację polityczną w przededniu tych wyborów? Ситуація в нас до виборів готується, але є проблема, що знову змінили законодавство. І мушу сказати, що в Україні, направду, ще жодні вибори не відбулися за тим самим законом, який вже був. Кожні вибори в нас відбуваються за новим виборчим законодавством. І цей раз будемо мати так само. У нас змінилася виборча система. Ми на цей раз будемо мати змішану, пропорційно-мажоритарну виборчу систему. І відповідно це відображається на тому, що знову треба буде готувати по-новому організаторів, виборчі комісії до цього виборчого процесу. Але ситуація на сьогодні, якщо говорити політично, то ситуація є така, що головний опонент сидить в партії регіонів, перебуває в ув'язненні, і її політична сила «Батьківщина», яку очолює Юлія Тимошенко, втрачає рейтинг, відповідно. І очевидно, що вона змушена, навіть не стільки та політична сила, яка взагалі в цілому опозиція, змушена домовлятися, щоб встановити
належну противагу партії регіонів. І тому партії опозиційні будуть об'єднуватися і навіть будуть виставляти єдиний список кандидатів. Йдеться передусім про партію «Батьківщина», яку очолює Юлія Тимошенко, і партія «Фронт змін», яку очолює Арсеній Яценюк. Вони будуть виставляти єдиний список кандидатів. І якщо їм все-таки вдасться це зробити, вони зможуть це зробити, то вони будуть доброю противагою партії регіонів. Виглядає на сьогоднішній день так, що партія регіонів дещо втрачає рейтинг, тоді, коли опозиція наразі поки що не демонструє зростання того рейтингу. Але офіційно наша виборча кампанія ще не почалася. Вона почнеться аж в серпні місяці, коли можна буде провадити агітацію. І, очевидно, то буде, скажімо так, найбільш гаряча пора в нашій політичній ситуації. На сьогоднішній день ми мусимо сказати, що комітет виборців має такі застереження до виборчого закону, бо є способи для маніпулювання результатами тих виборів. Знову ж таки, і це в нас застерігає, але мусимо також і відзначити, що вдалі рішення прийняв Конституційний суд заборону балотуватися і в списку, і в окрузі. На нашу думку, це добре рішення. Окрім того, сподіваємось, що буде політична воля до доброї організації виборів і доброї роботи в Центральної виборчої комісії, хоча не виключено, що округи можуть нарізатися під конкретних виборчих кандидатів, що буде спотворювати волевиявлення виборців. Ми будемо працювати на кожній цій процедурі, етапі виборчого процесу і намагатися так контролювати, аби не було можливості впливати на волевиявлення громадян на кожному етапі цього процесу. Ну і є багато дуже серйозних застережень щодо цього. Дуже багато експертів вважають, що на результати виборів може вплинути Євро-2012, бо це такий непередбачуваний фактор, який може мати місце, тому що за ним після проведення цього чемпіонату може бути або велике піднесення, що може дати, зіграти на користь партії регіонів, або може бути велике розчарування, якщо не вдасться добре провести, виступити організатором цього чемпіонату. От і тоді це може мати так само непередбачувані наслідки на голосування громадян. Крім того, я думаю, що багато політичних сил буде користатися з цього чемпіонату, буде використовувати його в своїй передвиборчій пропаганді. І не забуваємо, що більшість людей буде прикуті до телевізора в цей момент. А то означає, що користуючись тим, можна буде багато нав'язати громадянам, тому що і це є непередбачуваний такий фактор. Ну, я думаю, що всім експертам буде цікаво поспостерігати, які ж то будуть мати наслідки. Окрім того, дуже багато експертів свого часу говорило про те, що в зв'язку з цим фактором, власне, вибори можуть взагалі не відбутися в цей час, тому що влада може сказати, що це є такий непередбачуваний фактор, якісь там зміни можуть бути, і це може відкласти вибори. І мушу повідомити панству, що вибори вже так є відкладені. Вибори мали відбутися в 2011 році, але влада прийняла закон, за яким вони відбуваються в 2012 році. І це є дуже небезпечна ситуація для влади, якщо вона в другий раз наважиться відкладати дату виборів, принаймні з такої причини. Юлія Тимошенко, яка є в в'язниці. Dlaczego вона є в в'язниці і яке то має значення політичне? Тимошенко є ув'язнена згідно рішення суду. На жаль, наш кримінальний кодекс, який є спадком з Радянського Союзу на даний момент, передбачає таку можливість, що вважається, що Юлія Тимошенко свого часу підписала дуже невдалі для українського суспільства в цілому газові угоди, і що держава має великі втрати грошові через, власне, ці державні через цю угоду.
І відповідно вважається, що Юлія Тимошенко перевищила свої службові повноваження, і власне за це вона перебуває в ув'язненні. Звичайно, мушу сказати, що в багатьох демократичних державах навіть немає такої статті, за яку зараз сидить Юлія Тимошенко. Але це також має, звичайно, політичні наслідки, тому що вона на момент донедавна була єдиним конкурентом для Віктора Януковича і могла здобути перевагу на виборах до парламенту. Знаємо також, що її партія, партія «Батьківщина», є дуже залежна від неї, бо вона була дуже сильним лідером, і члени партії гуртувалися, власне, навколо її особи. І тому, коли її ув'язнили, навіть рейтинг політичної партії почав дещо спадати. Окрім того, цей судовий процес негативно впливає і на імідж самої Юлії Тимошенко, бо влада постійно нав'язує їй характеристики економічного злочинця. Що, я думаю, воно не дуже, але відображається на громадській думці і на сприйнятті Юлії Тимошенко. Мушу сказати, що сам факт ув'язнення є достатньо небезпечний, тому що це перший раз в Україні ув'язнено опозицію. І політичні умови, політичні чинники цього є очевидні. Це означає, навіть після помаранчевої революції так не було ув'язнено Януковича чи людей, які фальсифікували вибори, голову Центральної виборчої комісії чи таке інше. Всі вони залишилися, скажімо так, з тим, що вони мали на момент виборів. Їх не притісняли, так. Але це означає, що влада буде, теперішня влада, яка є, вона буде просто боятися віддати владу, бо зробивши такий крок, вона розуміє, що її теж є за що посадити. І це буде надзвичайно болюче для даного суспільства. І це небезпека як для тих виборів, так і для наступних, тому що не думаю, що ця команда буде готова віддати владу в таких умовах. Czy mogłaby Pani nam opisać, jaki na Ukrainie obowiązuje system wyborczy i jak ten system wpływa na życie polityczne? Система виборів в Україні дуже часто змінюється. Як я вже і сказала, про це жодні вибори не відбулися за старою виборчою системою. Це була виключно мажоритарна система, потім змішана система, потім були закриті пропорційні списки, пропорційна система. І знову ми маємо змішану виборчу систему. В 2002 році, я, напевно, почну власне з цього часу, коли було вибори за змішаною мажоритарно-пропорційною системою, ми мали дуже цікаву ситуацію, тому що більшість по округах виграла партія опозиційна на той раз час владі, блок Юлії Тимошенко і «Наша Україна», вони отримали більшість. Однак в парламенті вони не змогли цю більшість отримати, так як люди, які пройшли від них в округах, були просто перекуплені партією влади чи налякані партією влади, і вони були змушені вступати в фракції від влади, яка тоді називалася за єдину Україну, яку президент Кучма і голова Верховної Ради Литвин на той час очолювали. І таким чином ми мали достатньо нестабільний парламент, тому що ці люди змінювали свою фракційну приналежність від голосування до голосування. І було складно сказати, а хто ж тут править насправді? Хто нестиме в результаті політичну відповідальність за те, що робиться в державі? І такий нестабільний, власне, парламент, і це все, то воно і відобразилося в тому числі і на помаранчевій революції. Тому було змінено систему виборів на пропорційну, бо вважали тоді аргументом головним, який виступали, що партії що партії будуть нести більшу політичну відповідальність, буде стабільний парламент, бо будуть приходити партії, які формують більшість, опозицію і таке інше, буде зрозуміло, хто ж там все-таки управляє.
І було запроваджено відповідно закриті виборчі списки і голосували громадяни виключно за партії. Однак це так само не дало належного результату для дієздатності нашого парламенту, тому що виявилося, що і партії є приблизно рівносильними і не набирають достатньої кількості голосів, аби могли одноосібно формувати уряд і завжди потребують якогось партнера. Партнери, як правило, політичні партії, знову ж таки, не є стабільними. І, одним словом, проблеми накопичувалися. Крім того, завдяки оцій міжпропорційній виборчій системі втратився зв'язок між виборцем і депутатами, бо обираючи партію, ми не обирали людини. Ми обирали просто партію і часто навіть не знали, кого ми обираємо в тому списку, бо партія пропонувала список, і люди голосуючи, не знаючи, хто там є, знаючи, в кращому випадку, перших 5 людей з цього списку. І відповідно почалося знову обговорення цих проблем і йшлося, очевидно, до зміни виборчої системи. На сьогоднішній час ми маємо знову ж таки змішану виборчу систему. Значить, зміни цей раз, знову ж таки встановлення змішано-мажоритарної системи, я побоююся, що матиме ті самі наслідки, як колись в 2002 році. Коли ми будемо мати в виборчих округах, виграють фактично мільйонери, люди, які мають дуже багато грошей, які вкладуть гроші в виборчу кампанію, або ж просто куплять голоси виборців, тому що це на сьогоднішній день так само можливо в Україні, і виграють вибори, будуть захищати свої бізнес-інтереси, але не будуть мати жодної політичної позиції. Знову ж таки, введення такої виборчої системи, на жаль, і ця політична ситуація, контекст, в яких вони будуть відбуватися, знову говорять про те, що у нас немає дискусії про стратегію розвитку України. Влада буде говорити про збереження безпеки, про цілісність України. Опозиція буде говорити про те, що порушуються її права, про те, що Юлія Тимошенко, Луценко сидить в тюрмі, але не буде жодної дискусії про Україну, українців, громадян України, маю на увазі, які вони повинні, куди ми маємо зрештою рухатися, цього, на жаль, не буде. Введення оцієї мажоритарної складової – це теж тому не сприяє. А так само інша є проблема в тому, що відповідно в новоствореному парламенті ми будемо мати знову проблеми з формуванням коаліцій, з формуванням опозиції. І ми не будемо мати, боюся, не гарантую, але то буде дуже складно зробити, формувати відповідальний дієздатний уряд. Наступне, що тут так само варто сказати, як плюс, перевагу, напевно, бо ми мусимо шукати в цьому переваги, що я дуже сподіваюся, що по деяких округах, зокрема у Львівській області, зможуть пройти політики нового рівня. Молоді люди, які ще не були при владі, які будуть працювати з виборцями не через товарно-грошові відносини. І це мені дає надію, що все-таки декілька нового кшталту людей прийде і буде представлені цього разу у парламенті. Ну і, звичайно, маю таку надію, що наші виборці вже навчилися на 2 попередніх виборах, що не вартує продавати свій голос. І якщо ці уроки спрацювали, які були попередні, то це збільшує шанси до нової якості парламенту. Не впевнена, що так буде, але маю дуже велику надію, що таке буде.